Моторошна аварія у Кривому Розі занапастила життя 38-річного пішохода. Трагедія, в якій людину почергово переїхали два легковики, сталася пізно ввечері. За показами свідків, перша машина була білого кольору. Після наїзду водій лише додав швидкості та зник з місця події. За кілька годин розбитого москвича знайшли у лісосмузі, а вже вдосвіта упіймали і його власника. За словами правоохоронців, геть п'яний чоловік чинив опір. Водій в даний момент затриманий. Доставлены в управление милиции города Кривого Рога, где проводится дальнейшее расследование по данному дорожно-транспортному происшествию. А у самому Дніпропетровську, врізавшись у металеву конструкцію, загинув 78-річний власник автомобіля ДЕУ. ДТП сталося на Амурському мосту через річку Дніпро. Удар був такої сили, що передня частина легковика перетворилася на купу брухту, тож шансів вижити пенсіонер не мав. За однією з версій, інвалідові під час руху стало зле. За іншою, мешканець Донеччини втратив пильність і не помітив перешкоду. За фактом обидвох смертельних ДТП триває досудове розслідування. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.